4 українців звільнять із полону так званої ЛНР. Про це у Мінську домовився голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він провів переговори з представниками невизнаних республік. Результат цього – додому вже завтра повернуться 4 українських полонених. 3 з них – колишні військові. Під час перемовин в Мінську Медведчук наголосив, йдеться не про обмін, а саме про звільнення. Бо нинішня влада в Україні не робить нічого, щоб встановити мир в Україні. Голова політради партії розповів, що переконав очільників невизнаних республік пристати на цю односторонню поступку, щоб підштовхнути офіційну владу України до дій щодо мирного врегулювання конфлікту. Бо вже 1,5 року, як із полону, жодного українця не звільнили. Медведчук у Мінську ще раз наголосив, що питання обміну між Києвом, Донецьком і Луганськом можна було б вирішити давно, але Україна не хоче міняти всіх на всіх встановлених. Тому питання обміну зайшло в глухий кут. Десятки тих, кого розшукують в Донецьку і Луганську, залишалися поза увагою влади в Україні, як попередньої, так і нової. Односторонній, на мій взгляд, дуже важливий для громадян України, які будуть, як було сказано, завтра освобождені гуманітарний акт. Це має послужити серйозним сигналом для сьогоднішньої української влади, что обмен всех установленных на всех установленных, он должен был произойти, должен иметь место, потому что это, во-первых, требование Минских соглашений, а во-вторых, речь идет о судьбах людей, о их родственниках, о возможности их возвращения домой. Минские соглашения действительно должны быть выполнены. Сегодня то, что власть украинская не идет навстречу и не идет навстречу не Донецку и Луганску, она не идет навстречу своим гражданам, которые сегодня удерживаются там. И не желает фактически их возвращать. Сегодня, кстати, ровно 1,5 года, с 27 декабря 2017 года, когда был последний обмен, согласованный между Украиной и непризнанными ДНР и ЛНР. За эти 1,5 года никаких освобождений не было. 27 декабря мы договорились о том, что будет произведен обмен 306/74 как первый этап. Вторим етапом повинно бути всіх встановлених на всіх установлених. На переговорах також йшлося про Мінські угоди, а саме про те, що й досі із так званих ЛНР і ДНР не знято економічної блокади, яка порушує попередні домовленості. На думку Віктора Медведчука, ці питання зможе вирішити нова Верховна Рада. Саме від неї залежатиме виконання політичної частини Мінських угод – фундаменту для встановлення миру на Донбасі.